У Дніпропетровській області офіційно розпочало роботу Головне управління Державної податкової служби. Нагадаю, що наприкінці 18-го Кабмін розділив Державну фіскальну службу на податкову і митну. А 21 серпня цього року поклав повноваження та функції адміністрування податків на Державну податкову службу. У Дніпропетровській області Головне управління податкової запрацювало 3 вересня. В його складі, крім самостійних структур, діють ще 9 територій. Реальних управлінь. Мета служби – зменшення кількості контактів між її працівниками та платниками податків, а також забезпечити сталі надходження до бюджетів усіх рівнів. Інформацію щодо діяльності новоствореного органу дізнатися можна на сайті tax.gov.ua. Головним управлінням Державної податкової служби у Дніпропетровській області вже проведено такі процедури, як реєстрація юридичної особи, затвердження структури, затвердження штатного розпису, а також йде переведення працівників з Головного управління Державної фіскальної служби Дніпропетровської області до Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області. Подальша щоденна робота нової податкової служби буде так само непомітно для сумлінних платників податків, а також відкритою, яка чує, розуміє та захищає інтереси чесного бізнесу.